Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і сьогодні ми будемо говорити про питання, яке турбує усе українське суспільство, і будемо говорити про розведення військ на сході нашої країни. І про ці всі речі ми будемо розмовляти із людиною, яка до цього часу не була публічною і в один момент стала зіркою не лише засобів масової інформації України, але й світових медіа, і стала відомою після того, як президент України Володимир Зеленський відвідав схід нашої країни. Денис Янтар, 30 років, народився у Миколаєві. Після початку бойових дій на Донбасі долучився до складу добровольчого батальйону «Азов». Був 63-м номером у списку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на позачергових виборах до Верховної Ради України цього року. Голова Миколаївського обласного осередку партії «Національний корпус». Засновник та керівник приватної охоронної служби «Aurum Security Group» у Миколаєві. Ветеран полку «Азов». Денис Янтар. Саме зараз на АТР. Вітаю, Денисе. Вітаю. Ви чули, що я сказав, що ви стали зіркою засобів масової інформації не лише українських, але й іноземних. У вас брали інтерв'ю німецький Шпігель, так, BBC. Ще хто? Індепендент. Дивіться, розкажіть трохи більше про себе, бо про вас мінімум інформації було. Ви були відомі на локальному рівні у себе в Миколаєві, ви самі родом із Миколаєва. І у вас така достатньо біографія, я б сказав, цікава. Ви пішли воювати на схід, правильно я зрозумів? Приєдналися до Азова. Чому Азов? Тому що там були друзі, тому що наш товариш, якого звали Андрій Балаган, він пішов воювати в Азов, і в Мар'їнці, на жаль, він у 2014 році в серпні він загинув. І тому куди воювати, вибір не стояв. Ми всі розуміли, хлопці з Ультрас, до яких я також відносився, вони вибрали саме Азов. Ви вболівальник, правильно я розумію? Звичайно. Місцевого миколаївського клубу. Так, і тому не ставало питання, куди йти. Тобто Азов, там були і наші друзі з інших міст, якраз з Черкас. І, власне, Азов тому і стався в моєму житті. А ви з якого по який рік перебували на Сході? З 14-го по 15-й рік. Рік один, так? Ні, дивіться, безпосередньо в бойові дії я потрапив тільки в грудні. Тобто в листопаді, в грудні. Якщо правильно пам'ятаю, от з цього часу. А в структуру там Азовського руху трошки раніше, тому що спочатку був курс молодого бійця, ми якраз його проходили, потім вже відправлялися на схід країни. А на Сході де воювали? От якраз Гранітне, кінець 14-го року, коли там були обстріли, і якраз безпосередньо в Широкінській операції самій я не приймав участь, тому що частина полку вона була розкомандирована. Я був на той момент, коли вона почалася саме в Києві. Ми, здається, поїхав разом зі спартанами, з машинами бойовими, і на них ставив бойові модулі. І ми вже в Києві побачили, що почалась Широкінська операція, тому ми повернулися. І потім вже на ротацію я їздив до Широкіного, і там бойові дії вже більш позиційні відбувалися. А яку роботу ви робили в полку Азов, тобто як військовий? Солдат, піхотинець. Піхотинець простий, так? Так, звичайно. А після того, як повернулися, то в Миколаєві чим займалися? В Миколаєві був громадська організація «Цивільний корпус Азов». Крім того, в мене починалося як хобі, однак, в принципі, це переросло і в деякий заробіток. Я допомагаю хлопцям, бійцям з України, будувати свою кар'єру за кордоном, проводити професійні бої зі змішаних єдиноборств. Тобто ви ще професійний спортсмен, правильно? Я не спортсмен, я більше як менеджер. Я також і приймав участь в деяких боях. Як промоутер, так? Можна і так сказати. Можна сказати і так. Дивіться, ви стали відомі після відео. Зараз я попрошу наших режисерів показати його. Вся Україна бачила фразу «Мені 42-й год, я же не лох». І от президент України спілкується саме із Денисом Янтарем тоді, коли він приїхав до пункту «Золоте» на блокпост. А ви відводити приїхали війська? Ми приїхали. Побачите, як люди до цього відносяться. Побачили, що люди кажуть. І що кажуть? Відводити треба. Люди кажуть. А нам вони весь цей час, поки ми тут знаходились, сказали, що не треба. Так где же там, мы же не зашли к ним. Оружие не посмотрели.
А там есть? Сказали, что под кровати есть. Да? Пацаны, смотрите, мы сейчас опять будем, Денис, перейдем к беседе. Ну, я что же не приехал с правоохранными сейчас органами, не зашли в дом, не устраиваем. Ну, мы же нормальные мужики. Я вам говорю, не угрожая ничем. По-человечески, пацаны, уберите оружие. Все, Его что я тебе нет. сказал. Ну, где? Покажите, где у меня То оружие. есть ты считаешь, что ты чем хочешь? Чтобы я зашел сейчас в дом, показал, при чем где? здесь, ну- Я задал сейчас вопрос же серьезный. Ты хочешь, чтобы я сейчас зашел в дом, показал, где? Причем здесь это? Вы говорите, типа, уберите. Мы что, его держим в Я руках тебе или еще что? раз говорю, Денис, услышь меня. Это вас серьезные слышу. вещи уже пошли. Я понимаю, ну... Я просто вам сказал, вывезите оружие. Слышите, пацаны? Еще один момент. Вчера по Украине были акции. Хотели, ну, по всей Украине были. В 1 часов под ИДА. Там у нас, допустим, еще в Николаеве вменяемый губернатор. Как капитуляция, прошу так. Формализация. Я это пришел, называется тебе подписание сказал, вы меморандума. оружие вывезете, а ты меня переводишь стрелки. Так я вам второй момент уже озвучил. Я вас услышал, вы Смотри, сказали. ты мне вообще не можешь никакие ультиматумы озвучивать. Я президент этой страны. Конечно. Мне 42 год. Я ж не лох. Я тебе пришел и сказал, оружие уберите. А ты меня не переводи на акции. Отакий у вас стався діалог. Взагалі, як ви опинилися там, так? Ви закінчили воювати в 2015 році. Це було спонтанне рішення поїхати в Золоте? Ну, взагалі, я знав, що мої товариші, теж екс-бійці полку Азов, вони планують поїхати в Золоте, долучитися до акції «Ні капітуляції» та «Останній блокпост». Власне, з ними зідзвонилися і вирішили поїхати. Те, що це були ті дати приблизно, це абсолютно спонтанно. Тим паче, ми заїхали задовго до президента. Тобто ми туди поїхали у вівторок, в середу були в Золотому, і той час ми провели до зустрічі з президентом вже в Золотому. Навряд чи можна сказати, що ми настільки зарані знали, що він туди приїде. Тим паче ми взагалі не знали. Ми дізналися, що він в Золотому тільки в день його приходу за годину до того, як він зайшов. Ну, з товаришами поїхали підтримати таку ініціативу, тому що в нас є певний досвід і є позиція з приводу цього питання. І яка у вас позиція? От ваша особиста? Дивіться, я бачу дуже багато ризиків щодо цього розведення, яке анонсується, і я не бачу якихось бонусів для України в цьому процесі, що ми отримуємо натомість. Тобто ризики ми отримуємо, а якісь дивіденди, не знаю, глобальні, геополітичні чи перемовні, я їх не побачив. Поки що я для себе не можу їх знайти, навіть якщо дуже буду старатися. І, наприклад, ваші товариші, побратими з полку Азов такої ж самої думки, правильно я зрозумів? Так, я скажу більше, багато військових, вони такої ж думки, однак, зрозуміло, ті, хто служить зараз, вони не можуть публічно це висловлювати. Дивіться, дуже багато інформації кружляло. На початках говорили, що Денис Янтар, він підтримав Зеленського на виборах, потім я зустрів інформацію, що ви це спростували, що ви за нікого не голосували. Це абсолютно правильно, ні за кого з них я не голосував. Прив'язка була до посту, коли я аналізував одного кандидата і другого в другому турі. Тобто був Порошенко, був Зеленський. В моєму розумінні, те, що я описував, що Порошенко гірше, ніж Зеленський. Однак цілком очевидно в тому пості написано, що я не підтримую жодного з кандидатів, і тому надумувати, що я ще голосував за нього, це дуже натягнута теза, мені здається. В Україні часто так буває, що багато речей відбувається, наприклад, задля чогось чи для когось, так, за великим рахунком. І от коли говорити про Золоте, то я бачив, що Андрій Білецький, очільник і Азова, і Національного корпусу, він сказав, що в принципі нас ніхто не фінансує, підтримують люди. Ну так є. Я поїхав за свої кошти туди, а їжа, те, що там знаходиться, там були сухпаї, і в принципі це волонтерська історія. Щось я можу купити і на свої кошти. А скільки людей там знаходилось, от коли ви приїхали? Дивіться, так як я не керівник акції «Останній блокпост», я не знаю достеменну кількість людей. Я знаю, що от на нашому об'єкті, на нашій території, де ми знаходились безпосередньо, було від 8 до 20 осіб в різний період. Можу от так вам сказати. А подробиці, скільки всього людей в Золотому, я не знаю. Знаю, по-різному було, там і до 50, і більше було. На відео переважно фігуруєте ви, правильно я зрозумів? На останньому тобто так найактивніші, точно. так? Чому ви почали ставити ці запитання? В принципі, там, я думаю, що були і старші за званням, наприклад, і
Ну, можливо, подумали, що от коли таке стається... Вас уповноважили, чи ви самі вирішили говорити? Взагалі, хлопці попросили більше спілкуватися, тому що в мене трошки більше досвіду якраз спілкування з політичними діячами саме. Тобто, треба розуміти, що там були хлопці, вони більше військові, ніж оратори, скажімо так. І сказали, що, мабуть, логічніше буде, якщо я більше буду спілкуватися, тим паче, що я якраз і організовував, проводив акції «Ні капітуляції» та спілкувався, коли там організовував діалог з народом з боку Зеленського. Тобто в мене була позиція, в мене є фактаж, яким я можу оперувати. Тому логічно було, що я трошки більше спілкувався. Які враження на вас справив Зеленський от в розмові, як людина? Ну, дивіться, взагалі, те, що він туди приїхав, на мою думку, звичайно, йому потрібно було це зробити для того, щоб отримати і певні дивіденди, однак це був доволі сміливий крок, насправді там передова. Тобто ми мусимо розуміти, що могло статися будь-що. По манері спілкування я не підтримую його, звичайно, тому що він очільник держави, він президент, його статус зобов'язує. Тобто та манера, якою він завершив наше спілкування, на мою думку, вона неприйнятна, тому що це публічне спілкування було перед камерою, перед його підлеглими, і президент, на мою думку, не має права так спілкуватися. Якби ми були десь тет-а-тет, спілкувалися, ми б з ним поспілкувалися, можливо, я би вибрав дещо не таку інтелігентну манеру спілкування. Однак, знову-таки, я не можу сказати, що якусь страшну душевну рану така манера спілкування нанесла мені чи моїм побратимам. Можу сказати, він не перейшов на особистості, нас безпосередньо він не ображав, тому така манера, якою він спілкувався, вона більше нашкодила саме йому. Ви маєте на увазі, що неприйнятна манера про саму фразу, чи взагалі весь тон розмови, так як він розмовляв? Мабуть, це все разом в комплексі, треба так? В комплексі роздивлятися, розсматривати. Дивіться, коли точилася дискусія щодо манери розмови президента України і з вами особисто, так, тому що ви там більше фігурували, більш активніші були, дискусія точилася навколо того, чи прийнятно, чи неприйнятно така розмова була. І один із миколаївських журналістів, він виклав повне відео. І з тої риторики, так як він написав, я зрозумів, що, мовляв, трохи маніпулюють. Мовляв, дивіться, президент, і справді на початку розмови звучить, що президент сам запропонував перейти на «ти». Було таке? Звичайно, було. Але дуже, наприклад, закидували Володимиру Зеленському те, що він до вас тикає. Денис, смотри. Для вас це прийнятно було чи ні? Це нормально було. Тобто, якщо він запропонував, це не найбільше негаразди в його мові на той момент було. Я думаю, для мене це нормально було. Тобто, я ж кажу, були гірші речі, якими він, перш за все, себе більше принизив. Якщо говорити на загал про розведення військ, то попередній президент теж пробував це робити. Я думаю, ви про це знаєте. І робив, так? І в нього це не вийшло. І я не хочу виступати апологетом Володимира Зеленського, але, наприклад, коли я себе ставлю на його місце, то не знаю, як би я поступав, але, наприклад, він хоче добитися зустрічі у нормандському форматі. І розведення військ є однією із умов нормандського формату. Ви також про це знаєте, за мінськими домовленостями і так далі. Проблему на сході України потрібно вирішувати, правда? Звичайно. І він приїжджає і тому говорить, так? Тому що одна з умов має бути виконана. Фактично, це є остання умова перед зустрічю у нормандському форматі, якої вже давно не було. Ви це розумієте чудово, правда? Звичайно. Те, що я розумію логіку його дій і до чого він хоче прийти. Тобто я це розумію, однак я не можу підтримувати глобально цей план його, тому що я не розумію ті, скажімо так, сильні позиції, з якими буде виходити він і Україна в цей перемовний процес. Тобто я бачу, що коїться в світі, я бачу, що коїться якраз у відносинах наших партнерів із Росією. І сказати, що хтось нас буде там дуже захищати в цьому перемовному процесі, я не можу. І до того ж, момент ще один, якщо ми йдемо в той перемовний процес, то ми вже ризикуємо.
Чому ми ризикуємо? Тому що в Мінську підписали, принаймні опублікували формулу Штайнмаєра. За нею ми маємо провести вибори за українським законодавством, їх має підтвердити ОБСЄ. ОБСЄ – це дуже специфічна структура, і от на прикладі Золотого ми можемо побачити, що обстріли були не так давно, штаб ООС декларував, що обстріли є, а потім Пристайко каже, що треба робити розведення, штаб ООС каже, ОБСЄ не побачило обстрілів, значить їх не було. Однак вони були. І тоді в мене питання, а чому ми маємо довіряти ОБСЄ в такому глобальному питанню, як вибори на території України? Можливо, вони знову не побачать якихось порушень і імплементують нам ось все те, що є на Донбасі. Я до чого? Що якщо ми виходимо на перемовний процес от з цими тезами по формулі Штайнмаєра, наші західні партнери починають вирішувати свої проблеми, тому що в них є економічні проблеми, їм треба налагодити свої відносини із Росією і, в принципі, всередині держави. Прийшла до них Україна в обличчі Зеленського і каже, мені треба захистити свої території. Вони кажуть, нема питань. Давай, от є ж формула Штайнмаєра, ми отак от робимо, тільки ти робиш отаку поступку, отаку. І тут у Зеленського два виходи. Чи він каже, добре, я це роблю, і в моєму розумінні там буде зрада інтересів України. Чи він каже, ні, я цього не буду робити, все, перемовини закінчились, я йду. Однак в цьому разі вже західні партнери скажуть, а навіщо ти нам морочиш голову? Давай, мабуть, що ти сам будеш розбиратися зі своєю проблемою, нас не чіпай, ми продовжуємо там спілкуватися з Росією більш плідно і тісно. Те, що на користь нашому народу і нашим державам. От я ці ризики бачу. Крім того, от щодо розведення, ми втрачаємо зараз, от якщо воно відбудеться, сталу лінію фронту з своїми укріпленнями і з усталеним побутом. Зараз буде зима. Неможливо за місяць, чи за 2 місяці, чи за 3 місяці зробити повноцінну лінію фронту оборони, щоб наші солдати могли там повноцінно знаходитись і обороняти територію України і інші. Ви маєте на увазі окопатися, так? Нормально окопатися і зробити побут. Тобто ми маємо розуміти, зараз буде зима, людям потрібен хоча б мінімальний комфорт. Це теж величезні кошти і я не думаю, що в нашому бюджеті це заплановано. Тим паче його приймав не Зеленський. Також є інформація, поки що я не можу достеменно її підтвердити, однак, в принципі, довіряю тим людям, які мені це казали, що зараз дещо збільшилось угрупування військ Російської Федерації на кордоні. І якщо піде перемовний процес на дещо не так, як ми плануємо, то цілком ймовірно, що ми можемо отримати новий прорив, якраз от як на Новоазовськ було під час Іловайську, і так як в нас лінія оборони дещо змістилася, то ми можемо не встигнути зайняти її назад. Хоча нас запевняють, що ми встигнемо і все буде нормально, однак війська Російської Федерації у себе на кордоні, але ЛНР, ДНР знаходяться там, де вони є і були. І вони якраз можуть встигнути зайняти наші позиції, з яких ми і відійшли. Тому що кілометр, це буквально скільки? 3 хвилини. Тобто, якщо ми проморгаємо ці 3, 4, 5 хвилин, то ми отримуємо дуже великі проблеми. Це такі ризики, які я бачу. А коли говорити про місцеве населення в цих населених пунктах, так, ви ж були в Золотому, і різна інформація проходить, так, там були люди на відео, які, говорять, що потрібно відводити, домовлятися, щоб припиняти війну, щоб був мир. Також були відеозаписи, які представляли, що люди не хочуть відведення українських військ. Яка там ситуація насправді? Дивіться, звичайно, частина людей, вона хоче розведення військ. Це все інформаційне поле. Тобто, що людям донесли? Зараз ми робимо розведення, потім наступає мир, перестають стріляти, все становиться гаразд. Нормальна теза? Нормальна теза. Тобто, жодна свідома людина не скаже, що мир – це погано. Ми теж не за війну ради війни. Однак, є ж шлях певний, тобто, як це буде реалізовано. Тобто людям не пояснили, що коли позиції ЗСУ, які знаходяться перед селом, їх змістять на кілометр, то вони стануть вже в селі. І якщо щось піде не так і почнуться обстріли, то обстріли будуть не перед селом, а в самому селі.
І тоді вже прилітати буде до них в домівки. Їм же ж не пояснили сам механізм оцього всього розведення. Тобто вони ж не розуміють цього. І, звичайно, коли приїздить президент і інші поважні особи і кажуть, що буде розведення, буде мир, вони вірять і вони цього хочуть. Однак дуже багато людей з проукраїнської позиції, вони свідомо розуміють, що там може відбутися, які ризики для них в першу чергу несе оце розведення. Ви сказали, що є люди з проукраїнською позицією, а є люди із проросійською позицією. Ну, дивіться, просто... Відкрито вони це не говорили, так? Ну, це відчувалося? Звичайно, відчувалося. Ми ж спілкувалися якраз з тими людьми, які були на відео у Володимира Зеленського. Одна з них – це переселенка з Первомайської, яка на території якраз ЛНР знаходилась. Тобто вона переселилася сюди, і в неї є стале уявлення, що у всьому винне ЗСУ. В тому, що розбомбили її домівку, в тому, що відбувається зараз на Донбасі. Тобто вони ходили на референдуми, вони обирали ЛНР, ДНР як свою вотчину. І я розумію, що такі люди, вони вже дещо заангажовані. І тут питання, до кого варто прислухатися президенту? До цих людей? Чи треба прислухатися до людей, які відстоювали проукраїнську позицію і залишилися українцями на цій специфічній території? Тобто, я не розумію, як буде їх захищати влада. Тобто, я хочу це зрозуміти. Крім того, я вважаю, що от такі серйозні речі, які стосуються державотворення, майбутнього держави, можливо, безумовно, треба зважати на думку людей. Однак, можливо, вони не бачать всієї картини, і треба дещо робити, можливо, не настільки популярні кроки, проте правильні. Тобто правильні кроки для того, щоб будувати правильну, чесну державу. Заступник Нацполіції Вадим Троян. Давайте послухаємо, що він сказав, що відбувається із населенням Золотого. Коли знаходяться мешканці, які є без прописки на цих територіях розведення, перевірка їх іде кожного дня. Це нормально, це так і потрібно бути. І вже більша частина їх виїхала. Там тільки волонтери без зброї. В Золотому 4, їх знаходиться 10 чоловік. От багато виїхали ті, які без прописки, волонтери. Я так зрозумів, що пан Троян мав на увазі людей, з якими ви там стояли, дуже мало залишилося. Дивіться, він сказав, що є Золоте 4, а є загалом Золоте. Тобто, загалом в Золотому достатньо людей. Просто, звичайно, створили дещо... Зробили деяке обмеження по доступу в саме Золоте 4. Навіть людям без зброї там обмежують в'їзд. Тобто виїжджати можна, заїжджати не можна. А в самому Золотому, звичайно, більша кількість людей і цілком достатньо для продовження акції «Останній блокпост». Давайте послухаємо також, що сказав сьогодні пан Андрій Агеєв, це речник штабу ООС, і він сказав про те, що в Золотому завершили розведення сил. Сьогодні до 12-ї години відбулося завершення розведення в дзеркальному порядку, тобто одночасно з обох сторін. Отже, з обох сторін розвели. Ви особисто довіряєте цій інформації? Дивіться, я з хлопцями зізвонювався зранку. На той момент вони казали, фізично цього не було. Тобто, звичайно, я їм передзвоню, я уточню інформацію, чи відбулося фізичне відведення українських сил. Зараз я не можу прокоментувати це. Дивіться, Денис, от я з вами також постараюся говорити не як з людиною, яка там розмовляла з Володимиром Зеленським, як з представником полку Азов, так, Національного корпусу, але також ми можемо з вами поговорити як із політиком, тому що ви хотіли ним стати,
ви балотувалися від «Свободи» під номером 60, так? Здається, я не пам'ятаю, чесно Тобто кажучи. до Верховної Ради, правильно я зрозумів? Ну, так. Дивіться, коли говорити взагалі про кроки влади і що відбувається, це надзвичайно важке питання, тому що згідно з даними дослідження, проведеного соціологічною службою Центру Разумкова, на початку жовтня встановлення миру на Донбасі силовим шляхом підтримують 23,5%, громадян проти 52%, 12% підтримали відділення територій, зайнятих так званими ДНР і ЛНР, від України не підтримують 73%, і 10% опитаних підтримали визнання Криму російським в обмін на звільнення Донбасу. Не підтримують такий варіант розвитку подій 70% опитаних. Ви бачите, як різниця думка, так? Що робити? Ми маємо Мінські угоди, так? Дивіться, нам, на мою думку, в чому проблема України? Вона йде на поводу у якихось гравців там, геополітичних. Україна не намагається створити свій формат щодо своєї проблеми. Тобто Україна зараз не має повноцінної суб'єктності у питанні України. Це виглядає дещо безглуздо, проте це є так. Тобто я вважаю, що Україна має на геополітичній арені чи робити собі такі умови, щоб впливати на процеси, чи ситуативно користуватися їм. От беремо приклад Росії. Вони скористалися тимчасовою слабкістю України, відкусили Крим, відкусили частину Донбасу та Луганської області. Ми намагаємось натомість випрохати у когось захист для нас. У нас є певні важелі, тобто у нас є Будапештський меморандум. Я, звичайно, скептично відношусь до того, що хтось за нас поверне нашу територію, однак це наш важіль в політичному тиску на підписантів цього Будапештського меморандуму. Тобто у всіх них є вибори. Тобто, якщо ми пишемо офіційний лист до США, до Великобританії і кажемо, поважні партнери, а чи не хотіли б ви виконати свої зобов'язання щодо цього Будапештського меморандуму? І там вони дадуть нам відповідь. Звичайно, вони не пошлють нам миротворців своїх, ну я в це не вірю, я дуже слабко в це вірю. Вони нам дадуть листа, ні, ми не будемо цього робити. Можливо, вони дещо завуалюють це, однак суть залишиться такою. В них будуть вибори, і ми зможемо сказати, поважні партнери, а ми зараз звернемось до спільноти вашої і скажемо, що керівництво держави не виконує свої міжнародні зобов'язання. Подивимось, як вони на це подивляться і як вони відреагують під час виборів на це. Тобто, не хочу, щоб був шантаж, звичайно, Україною своїх партнерів, однак ми маємо мати ці важелі. Не значить, що ми будемо це використовувати, однак ми маємо їх і мати, і створювати. Тобто Росія за цей час, коли Україна, будемо відверті, попрошайничала і намагалася у когось випросити якийсь захист, Росія просто налагоджувала контакти, в першу чергу економічні, з тими людьми та міжнародними домінантами, які мають вплив на процеси. З Францією, з Германією. І навіть тепер після курдів, я думаю, там США не все так однозначно для нас. І я думаю, що мусять бути питання в нашого МЗС, чи настільки США буде нас відстоювати у питанні територіальної цілісності України. Тобто ми маємо це все зважувати. Побачили, як вони це роблять, робимо, не дзеркально так же, однак ми маємо свої козирі створювати. І в такому разі Україна зможе чи ситуативно, коли буде слабка Росія, ЛНР, ДНР, відкусувати назад свої території, чи ми створимо справжній міжнародний тиск на Росію, коли ми зможемо забрати свої території, а їй невигідно буде цьому якось пручатися. Нагадаю, також, здається, роки 2 назад в ЛНР було потрясіння таке, що Корнець з Плотницьким, вони не могли поділити владу в ЛНР, і якраз було повне нерозуміння у військ ЛНР, що як робиться, хто командир і, власне, що коїться. От в той момент треба було забрати стільки території, скільки можна. І це було правильно, тому що Росія таку нагоду, вона не змарнувала і вона забрала наші території, а ми б якраз могли повернути частину свого.
Дивіться, це надзвичайно важке і комплексне питання. От ви згадали там про Будапештський меморандум, який був підписаний в 93-му році, так, в обмін на без'ядерний статус. Там США, Великобританія, Росія, вони підтримували так, що, мовляв, вони будуть гарантами там безпеки України. Я думаю, що Україна якось апелювала до цього Будапештського меморандуму. Ви також бачите світову політику, так? Організація Об'єднаних Націй, наприклад, скликається Радбез ООН, приймається якесь рішення, але Росія накладає вето, так? За великим рахунком, і багато речей не може бути. Ви говорите, що Україна може диктувати свої умови. Диктувати свої умови може країна, яка має певний статус. Я це часто називаю, і вона є суб'єктом. Так, ми є до певної міри суб'єктом, але не настільки важливим, наприклад, як інші країни, через ряд причин. Так, обороноздатність, наприклад, економічну потужність і так далі. На даному етапі ми мусимо, чи ми скоріше рухаємося в руслі разом з нашими міжнародними партнерами, тому що я не думаю, що якщо б ми могли обійтися без Німеччини чи Франції, то ми б цього не зробили. Схоже на те, що і Німеччина, і Франція нам потрібна, а Німеччина і Франція, вони, ми розуміємо, що вони мають певні свої інтереси економічні, і тому вони можуть диктувати. Ну, я з цим не сперечаюся. Я ж про це і кажу, що ми маємо набути більшу суб'єктність в міжнародних процесах. Тобто я ж про це і кажу. А як ми створимо для себе цю суб'єктність? На вашу думку, чому ми не маємо цієї суб'єктності от 2019 рік з 2014? Слабка, корумпована влада, яка націлена була на особисте збагачення, не було якоїсь цілі побудови потужної держави, були якісь свої клептократичні інтереси, не більше. І поділ всередині держави ресурсів України між псевдокримінальними політичними елітами. У нас є дзвінок. Вітаю вас. Представтесь, будь ласка, і ваше запитання нашому гостю. Я з Луганщини телефоную, Наталія. Денисе, хто буде відстоювати нашу позицію на міжнародному дипломатичному фронті? Якщо у нас представник дипломатичного корпусу зі стажем, не хлопчик, а вже, так би мовити, підтоптаний, навіть не може замовити повію, щоб про це не дізналась уся країна. Дивіться, тобто, як ця людина, він розмовляє з пранкером, як на міжнародній арені будуть захищати інтереси країни? Це неможливо. Ніколи патріоти не зможуть зробити кар'єру. Дивіться, він вже не відповідальний. Якщо ви говорите про Богдана Яременка, то от, буквально годину тому він вже не є відповідальним за зовнішню політику. Він такий. Він же не всюди такі люди непрофесійні, які тільки мають свої інтереси. Вони не патріоти. Вони весь час чогось бояться. Вони весь час кажуть, нам треба пояснювати. Чому полк Азов? Ми повинні своїм партнерам пояснювати. Ми повинні вимагати, щоб вони нам пояснили, чого вони не виконали Будапештський меморандум, звідкіля вони взяли таку інформацію, хай вони пояснюють. А не ми їм пояснювати повинні. Оця меншовартісність навіть від мільйонерів і мільярдерів – це жахливі речі. А ваше запитання гостю? Я і питаю, що це вже пізно, розумієте? Не треба було Мінська підписувати. По Мінську у нас громадянська війна. Час втрачений. Тоді треба було виходити, розумієте? Оцей Мінськ, а Штайнмаєр – це вже концентрація цього більш така. Не було б Мінська, не було б Штайнмаєра. А ви з Луганщини звідки телефонуєте? Я перепрошую. Старобільськ, місто Старобільськ, Луганська область. Дякую вам дуже. От такі песимістичні настрої. Ви погоджуєтеся з ними? Час втрачено. Я вважаю, що безвихідних ситуацій не буває. Тобто в будь-який момент у нас є можливість просто скористатися тими шансами, які в нас є, і рухатись далі. Тобто, я ж кажу, в першу чергу треба повірити в себе. Тобто проаналізувати, зробити аудит держави, себе, своїх сил, ресурсів і зрозуміти, що нам потрібно зробити для того, щоб спромогтися вирішити свої проблеми. Тобто, просто треба логічне, правильне питання, вирішення. Не швидке, не популярне, можливо, однак логічне та правильне, та корисне.
От і все. Ну, це абстрактні тези, проте це ті директиви, це той напрямок, куди треба рухатись в першу чергу. Я зараз, знову таки, я не можу розділяти таке стрімке прагнення влади до цього переговорного процесу. Ну, можливо, я чогось не знаю, звичайно. Суспільство не має знати всі дипломатичні тонкості та всі дипломатичні, не знаю, ресурси перед перемовним процесом. А от ви коли спілкувалися з Володимиром Зеленським, так? Я своє враження потім вам скажу. От яке відчуття він вам дав? Він вірить в те, що робить? Все-таки, у нас влада запевняє, що українські інтереси не будуть здані і, просто вони хочуть повернути територію. Я можу сказати, що він вірить в те, що він може, однак я йому сказав таку тезу, думаю, повторю, що у Суньцзи в мистецтві війни є така фраза, тобто замани слабкого ворога на поле битви та знищи його. Зроби так, щоб він повірив в свої сили, замани та знищи. От я дуже переживаю, щоб зараз з Володимиром Олександровичем та іншими дипломатами, які будуть приймати участь у нормандському форматі, не було саме цієї історії. Щоб вони схопили якийсь важіль невеликий, думають, що за рахунок нього вони зможуть все вирішити для нас. От їх побачили, що вони в це вірять, заманили в цей перемовний процес, а потім зроблять так, як потрібно для інших суб'єктів цього перемовного процесу. До речі, дату початку розведення в Петровському буде перенесено. Це ще один населений пункт, де мали бути розведені війська після станиці Луганської і Золотого. І те, що дату початку розведення в Петровському буде перенесено, розповів міністр оборони Андрій Загороднюк. Дійсно, обстріли були, і тому ми очікуємо переглядати, тому що ми йдемо 7 днів від обстрілів. Коротко і ясно. Останні обстріли 30 числа. От ви сказали, що Україна має все переглянути повністю. На вашу думку, ми маємо час переглядати щось? Переглядати своє ставлення до процесу? Ні, на загал. Ви говорите, що має бути там проведений аудит і так далі, щоб Україна ставала потужнішою. І ви самі сказали, що Володимир Зеленський, він вірить в те, що він може зробити, і хоче це зробити якнайшвидше. Скажу так. Я не знаю достеменну мотивацію Володимира Зеленського, навіщо треба робити це вже зараз, сьогодні, так швидко. Можливо, це якась електоральна історія перед місцевими виборами. Можливо, і справді в них є якийсь важіль, в який вони вірять, що вони зараз зможуть вирішити це питання. Однак логічно, що перед тим, як ти будеш йти в перемовний процес, ти маєш зробити аудит своїх сил. Якщо вони до сьогодні цього не зробили, тоді це помилка. Якщо вони, я не хочу, щоб ці поспішні рішення, які вони можуть зробити, вони відразилися на майбутньому нашої держави. Тому що, коли ти відповідаєш за себе, за особистість, твої помилки, вони стосуються тільки тебе. Однак, якщо ти очільник держави і ти можеш зробити глобальні помилки щодо всієї держави, то це вже страшно. І тут наслідки можуть бути більшими, ніж особисто щодо того, що ти колись якось помилився в якомусь перемовному процесі. Там буде життя. Ви вірите, що політична сила, яка зараз перебуває при владі, це політична сила Володимира Зеленського, так звана монобільшість, вона зможе реалізувати зміни у цій країні? Скажу так, в них фракція поки що натискає потрібні кнопки, однак, думаю, в процесі з часом вона не настільки однорідна, вона не ідеологічна, тобто вона не створювалася як класична партія, як, наприклад, у тій же Британії чи США. Тобто я думаю, що це якась ситуативна історія, а з часом вона зникне. Мені так здається. Або навпаки, буде авторитарний режим, включено тим же Зеленським та керівництвом «Слуги народу», і вони будуть авторитарно правити в своїй фракції. Як воно буде насправді, я не можу зараз сказати, тому що
Мені здається, що досить великий вплив зовнішніх сил, можливо, олігархічних і Олігархічні сили – це внутрішні сили українські. внутрішні, так, Це не зовнішні, це внутрішні українські внутрішні сили. Однак вони ж розтягують державу і розтягують до цього. Я думаю, що фракцію «Слуга народу» вони таку ж спробують, як мінімум, розтягнути. А скільки людей піддасться цій спокусі, я не знаю. Чи є політичні сили на даному етапі в Україні, які б могли змінити ситуацію в позитивному руслі, на вашу думку? Які в парламенті знаходяться? Чи навіть не в парламенті? Дивіться, в певній мірі, звичайно, і Національний корпус, він впливає на процеси, тобто, можливо, не маючи влади в парламенті, однак, маючи підтримку активної спільноти людей, ми можемо впливати на якісь процеси, принаймні доносити нашу думку, щоб нас почули. Тобто, можемо свої ідеї доносити до потрібних нам людей. Щодо інших, давайте так, на користь України можуть діяти багато політичних структур, партій, однак здебільшого вони діють так, виходячи з кон'юнктури електоральної якоїсь, коли їм потрібно якісь дивіденди отримати. Чи банально, щоб їх не посадили, не буду давати приклади, однак хтось нахапався, будучи попередником у владі, і щоб не посадили за корупцію, треба якась політична історія, щоб сказати, що якщо будуть переслідувати, це політичне переслідування, банально. От дивіться, коли говорити про партію «Національний корпус», то на цих виборах вони об'єдналися разом зі «Свободою» і «Правим сектором» і йшли єдиним блоком, так? Там, я не пригадую, скільки відсотків набрали. Більше двох. Більше двох, так? Тобто, навіть, так, більше двох. І ви самі сказали, що в Україні є певна така політична ситуативна річ, що там хтось з кимось там співпрацює. Ви, напевно, бачили в засобах масової інформації, часто закидують Національному корпусу, що це є якби не партія, але там ручна, але на неї має вплив міністр внутрішніх справ і колишній, і теперішній Арсен Аваков. Чесно, просто ця історія, вона вже тягнеться, здається, з моменту створення батальйону Азов, потім цивільного корпусу, партії «Національний корпус». Я не знаю. Мені здається, та кількість конфліктів і з правоохоронними органами, та з інтересами, скажімо так, фракції, тоді ще там Народний фронт, очільником якої також і був Арсен Аваков, щодо принципових питань, щодо землі і подібних, коли ми виступали проти цього. Мені здається, треба дивитися на конкретні вчинки і конфронтацію нашу з його інтересами. От ваше особисте ставлення до Арсена Авакова? Я з ним не знайомий, я не знаю, що це за людина. На загал, коли брати до уваги його політичну діяльність, все-таки він є очільник великої правоохоронної структури і надзвичайно потужної. Давайте так скажу. Ми не маємо європейської поліції зараз. Тому сказати, що він ідеальний міністр внутрішніх справ, я не можу. Як би хтось інший реалізував себе, може краще, я не знаю такої теж людини. Хто мов би в Україні, в нашому українському політику, мог себе реалізувати на цій посаді краще. Проте, якихось теплих почуттів до Арсена Авакова я ніяких не маю і не міг би мати, тому що я знаю. І не знайомий, я не настільки я цікавився, насправді, його історією. Просто, чесно скажу, не настільки він мені був цікавий. Ви самі в житті російськомовний, правильно я зрозумів? Коли ми спілкувалися в коридорі, ви говорили російською, я говорив українською. Правильно? В житті, тобто... В Миколаєві так. Я насправді намагаюся, як вічлива людина, розмовляти на тій мові, на якій до мене звертається співбесідник. Чому я запитую, чи ви російськомовний? Взагалі, сьогодні вийшло опитування Київського міжнародного інституту соціології, яке було проведено у вересні, і майже 42% українців вважають, що створення телевізійного російськомовного каналу сприятиме інтеграції непідконтрольних уряду територій. Коментувати? Так.
Ну, насправді... Ви походите з регіону, де переважає російська мова, правильно я зрозумів? Миколаївська, переважна. Звичайно. Ну, дивіться, от давайте трошки глобальніше. Мовне питання, в принципі, в Україні, на мою думку, незважаючи на те, що я очільник обласної націоналістичної все-таки партії, я розумію... Правої. Ну, націоналістичною, правою. Це право, так. Це в принципі, майже синонімічне поняття, просто вони дещо сплюндровані в розумінні суспільства. Я не можу сказати, що мовне питання – це найбільше питання України, яке нам потрібно вирішувати. Тобто... Я з вами тут погоджуюсь, з мене питання полягає в іншому. Чи погоджуєтеся ви з тим, що створення телевізійного російськомовного каналу сприятиме інтеграції непідконтрольних уряду територій? Ну, якщо там будуть... Бо мовне питання, воно в Україні дуже гостро стоїть, так? І ще більше воно загострюється самими політиками, це так? Зрозумів, зараз відповім. Дивіться, якщо це канал, який буде в своїй риториці, в своїй філософії реінтегрувати людей Донбасу до України, а не намагатися і далі їх відділити туди, на російську сторону, тоді, як засіб, звичайно, це буде на користь. Тобто, це логічно. Ви маєте на увазі, що якщо контент буде проукраїнським, так, російською мовою, то це плюс, так? Ну, в цілому, я ж кажу, це як засіб, якщо, прорахувати це і що це буде, як це буде відбуватися, до чого це має призвести, аналогії якісь може подивитися в світі, якщо це буде на користь Україні та реінтеграції людей Донбасу до України і до української філософії, культури, мені здається, то його так. Потрібно запускати російською мовою, на вашу думку? Що ви розуміли, моє питання полягає, чи, наприклад, контент мав би бути проукраїнський, так? За великим рахунком, з того, що я розумію. Чи допоможе російськомовний канал, чисто російськомовний канал, реінтегрувати ці території до України? Щоб достеменно це сказати, мабуть, треба бути жителем Донбасу та ЛНР, щоб і філософія була якраз цього жителя. На мою думку, я ж кажу, якщо я знову банально скажу, якщо прорахувати і буде логіка в цьому рішенні, і це буде на користь державі... Про це дуже вже багато говорять. Я розумію і ризики з приводу цього, тому що це буде спекулятивне питання, і не факт, що контент буде і справді проукраїнський, а потім скажуть, що ж ви робите, на що ж ви таке наробили. Тобто це тонка матерія, однак це має бути зрозуміла теза. Якщо це на користь Україні, і якщо справді це допоможе, треба робити все, щоб допомогти. Взагалі, питання реінтеграції Донбасу, на моє переконання, це питання виховання та культури. Тобто, коли люди там будуть себе ототожнювати з українською історією, з українським майбутнім, тоді ми, в принципі, повернемо Донбас, так як Росія забрала Крим, коли вони насаджували цю ідеологію, що там живуть росіяни, що це руський город, там Севастополь і так далі. Що вони це внушили, і люди... на підсвідомості були готові до того, що вони будуть росіянами і відійдуть. Тобто їх підготували. Якби люди думали цілком повністю, що вони українці, це їхня земля, вони абсолютно всі, більшість людей так думали і навіть не вагалися щодо того, ким себе самоідентифікувати, я думаю, питання Криму не стояло би. Люди би встали і сказали, пішли геть звідси. Однак влада, вона проморгала питання Криму і в військовому форматі, і в ідеологічному, і в культурному. На вашу думку, чому? Мені здається, знову тому... І коли ви говорите про владу, то кого маєте на увазі? Да всю владу повністю. От яка була в Україні, вона... На мою думку, вона не хотіла створити міцну державу. Вона хотіла створити якісь міцні зв'язки, які будуть збагачувати якісь свої клани. Тобто немає такої ідеї, щоб Україна стала великою, сильною, незалежною державою, на яку навіть ніхто не подумає напасти чи якось вводити якісь санкції, якщо ми про економічну історію кажемо, що вона має бути сильною, незалежною та самостійною. От коли ми говоримо про Миколаївську область, наскільки місцеве суспільство, так ви звідти родом є і живете там в Миколаєві, проживаєте, наскільки там є підтримка там правих сил, які ви представляєте місцевим населенням? Знову скажу таки, що
дуже великий вплив мають медіа, і незважаючи на те, що ти робиш, можуть описати так якусь позитивну річ, що воно має відторгнення в людей. Тобто, от, ну, приклад. Наші хлопці допомогли сиротам, ну, щоб в них не рейдернули квартири. Тобто банально зберегли для дітей квартиру, щоб не відібрали негідники. Однак, коли про це описують деякі СМІ, могли написати так: праворадикали допомогли там дітям такого плану. Просто вони вже такою тезою праворадикали настроюють на негативний лад суспільство. І повністю байдуже, що там буде описано, просто вони так формують думку. І от мені здається, багато від цього залежало те, що писали СМІ і як вони описували якраз діяльність. Ну, звичайно, ну, будемо відверті. Те, як виглядає партія, це те, що пише про неї СМІ. По-іншому не буває. Ту кількість речей позитивних, гарних, які ми робили, я можу сказати, що навряд чи, якщо скласти от всю діяльність інших партій в Миколаївській області, що буде хоча б половина. Ну, я просто знаю, що кожен тиждень, там, кожен день іноді ми намагалися щось робити гарне, позитивне, відстоювати інтереси людей, захищати суспільство. Однак мало хто про це знає, і навіть коли ти розповідаєш, і знайомим кажуть, а що, правда, це ви робили? Ну так, це ми. Ну прикольно. Ну, тому я ж кажу, те, що не розуміють зараз от якраз націоналістичну сторону українського політикуму, це питання просто медійне. Тобто, я думаю, прийде час і люди зрозуміють, що таке нормальні українські націоналісти. Тобто, не той образ, як малюють, що це ті люди, які можуть тільки щось ламати, кричати «Слава Україні» та, не знаю, там, когось бити. Це люди, які розуміють, що держава має розвиватися, що економіка держави має розвиватися, що культура суспільства має розвиватися і в цілому, що це не осколобі якісь індивіди, які заточені тільки на якесь умовно-мовне питання чи, не знаю, питання, щоб, не знаю, стрибати, якщо ти не москаль. Якщо говорити, ви згадували про акцію «Ні капітуляції», напевно, читали, як, наприклад, реагували в Офісі самого президента, так, там були пости, так, що, можливо, там проплачені, не проплачені, виходять. На вашу думку, такі акції потрібно робити? Ну, якщо це привертає увагу суспільства і привертає увагу до проблеми, яка може в подальшому відбутися, так, ці акції мають відбуватися. Вам вистачає розуміння того, що влада робить? Не вистачає, тому і ці акції відбуваються, тому і є ця проблема. От поясню, от знову таки кажуть, треба зробити розведення наше поступку, потім пустота, і потім кажуть, все буде добре. Якби влада робила послідовно от той час, який вона є, речі, які йдуть на користь державі, і якраз карала злочинців, там, я не знаю, Свинарчуків, інших, от вона покарала цих людей, і в народу, в принципі, всього є віра в те, що влада буде робити все правильно, вона не зрадить інтереси України, вона послідовна, і вона розуміє, що вона робить. Тоді, можливо, суспільство повірило от весь цей от темний шлях, який ми не бачимо, і повірила в те, що в кінцевому випадку ми отримаємо мир і реінтеграцію, нормальну реінтеграцію Донбасу. Можливо, так. Однак зараз цього ми не бачимо. От у нас була додзвонювачка, яка сказала, що вона сказала майже те саме, що влада мала б пояснювати, але дуже багато людей не розуміє, наскільки фаховими є люди, які зараз прийшли до влади. Ви погоджуєтеся з цим твердженням? Так, погоджуюсь. Ми бачимо велику кількість депутатів, які туди потрапили тільки тому, що в них була лейба-Зе. Тому що це було модно, а не тому, що вони такі фахівці і вони настільки безумовно порядні та професійні люди. Я дуже дякую Денису Янтару, ветерану полку Азов. Мене звати Любомир Ференц. Робіть репост нашої трансляції. Також підписуйтеся на наш канал у Ютубі. І я бажаю усім телеглядачам каналу АТР гарних і, головне, спокійних вихідних.